Ну і до інших подій. Верховна Рада готує офіційну позицію щодо збиття українського Боїнга в Тегерані. Текст відповідної заяви погодили на Комітеті з питань зовнішньої політики. Не обійшлося без тривалої дискусії. Деякі пункти викликали суперечки серед парламентарів. За перебігом цього засідання стежила наша Ірина Сисак, і можемо поговорити з нею наживо. Ірино, я тебе вітаю. Тож, чому депутати так довго сперечалися і, власне, на чому зійшлися? Доброго вечора тобі, Аню. Нарешті домовилися у Комітеті з питань зовнішньої політики про текст заяви Верховної Ради щодо ситуації, яка склалася із українським літаком, який минулого тижня збила іранська ракета поблизу Тегерана. Відповідне доручення сьогодні вранці комітету дав голова Верховної Ради Дмитро Разумков. Над текстом працювали майже 2 години. Це, можна сказати, була така колективна робота усіх членів комітету. Фактично кожне слово та кожне речення детально обговорювалося і дискутувалося. Досі не було відомо про текст цього документа, але тепер вже можу конкретно розповісти, про що буде йтиметься у цій заяві. Перш за все, це висловлення співчуття родинам та сім'ях усіх загиблих в авіатрощі. Далі висловлюють співчуття парламентам країн, які втратили у цій авіакатастрофі своїх громадян. Наступним реченням висловлюють співчуття компанії МАУ, яка втратила своїх працівників, а також зазначають, що високий рівень підготовки екіпажу не викликає жодних сумнівів. У наступних абзацах цього звернення Верховна Рада звертається до Ірану із вимогою принести вибачення та визнати повну відповідальність за трагедію, яка трапилася. Серед інших пунктів – це повернення тіл загиблих, а також матеріальне відшкодування. Конкретно давайте послухаємо. Верховна Рада України закликає світову спільноту та міжнародні організації підтримати Україну в її наполяганні щодо проведення розслідування, встановлення усіх винних, їхнього належного покарання, повернення тіл загиблих та здійснення іранською стороною усіх компенсаційних виплат. Верховна Рада України закликає Міжнародну організацію цивільної авіації ІКАО вжити заходів із своєчасної оцінки ризиків польотів цивільної авіації з метою запобігання подібних трагедій у майбутньому. Якщо загалом текст документу все ж таки, і хоч і з малим обговоренням, та узгодили і підтримали більшість голосів, то жваве обговорення та дискусію викликала пропозиція Ірини Геращенко, яка запропонувала останнім пунктом документу внести звернення Верховної Ради до державних органів, таких як Міністерство закордонних справ, Офіс Президента України, Кабінет міністрів України, в якому заявити про фахове та професійне інформування суспільства про перебіг розслідування. Її в цьому питанні підтримав Святослав Вакарчук. І сьогодні впродовж цього засідання як «Європейська солідарність», так і «Голос» неодноразово заявляли про помилки у комунікації влади під час, вже після того, як трапилася ця трагедія. Йдеться і про українське посольство в Ірані, а також про довгу мовчанку після заяви Канади, США та Великої Британії, що український лайнер збила все ж таки іранська ракета. Дискутували довго, але Богдан Яременко, як представник «Слуги народу», також решта членів комітету від «Слуги народу» вперто і впевнено заявляли, жодних помилок у комунікації не було. Дискусію давайте послухаємо. Очевидно, що Україна тут є жертвою. Це не обговорюється. В той же час ми не можемо бути в неадекваті, не усвідомлюючи, що це не опозиція придумала наявність комунікаційних проблем. І так сприймається суспільство. Я не бачу проблеми в фразі, що Верховна Рада закликає органи державної влади, фаховичі, професійні, як хочете сказати, і так далі. Або своєчасно. Ви хочете, можемо повною мірою інформувати суспільство про остаточні результати розслідування. Я тут на 100% переконана, що комунікація з боку президента була правильною. Я погоджуюся за підтримку, там, інформувати далі, вживати всіх можливих дій для розслідування, але дій на критику я не підтримую. Серйозність встановлюється наслідками. Ніяких наслідків. Комунікаційні проколи, які можна визнати, якісь були там чи не гаразди, не мали.
Зрештою, пропозицію Європейської солідарності та Голосу не підтримали, проголосували за більш-менш нейтральне формулювання, мовляв, щоб державні органи просто продовжили інформувати суспільство про перебіг розслідування. Загалом документ підтримали 8 народних депутатів, членів Комітету з питань зовнішньої політики, і вже, можливо, завтра він з'явиться на порядку денному парламенту. У Європейській солідарності вже заявили, підготують свій альтернативний документ, де обов'язково внесуть цей абзац, на якому так наполягали, і будуть розглядати його, вже обговорювати у сесійній залі. Аню.